Олександр Вересту, Софія Аль-Хадіді, Максим Дудніченко, Іванка Дернова і я, керівник Юлія Васюк. Браво! Невеличка побажальна, відчувальна східноподільська пісня, де ми зичимо вам всього-всього, чого тільки може бажати вільний сьогодні українець в своїй незалежній державі. Котився вінок по полю, аж до вашої стодолі, аж до вашої стодолі. А тім віночко жита й пшениця, жита й пшениця, вся та пошниця, жита й пшениця, вся та пошниця. Весь ячмінь наперед, що був щасливий сеньки ваш рід, що був щасливий сеньки ваш рід. А ще й до того снопочок гречки, щоби у вас не було суперечки, щоби у вас не було суперечки. А ще й до того снопочок проса, щоби усім вам добре жилося, щоби усім вам добре жилося. Щоб ви в здоров'ї жили, проживали, щоби достаток хаті мали, щоби достаток хаті мали.